Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко і буквально позавчора я вже робив на своєму каналі розбір нового інтерв'ю Володимира Зеленського для BBC і показав, де саме в тому інтерв'ю він бреше та маніпулює. А сьогодні настала черга Антона Геращенка, заступника Арсена Авакова. Сам Аваков настільки відкритий для суспільства, що практично не дає інтерв'ю, а якщо і дає, то лише тим, хто влаштовує для нього теплі ванни. Тому за відсутністю Авакова будемо розбирати Геращенка. Точніше, інтерв'ю Антона Геращенка для журналіста та блогера Данила Мокрика, на канал якого я вам рекомендую прямо от дуже наполегливо рекомендую підписатись. Посилання буде в описі до цього відео. І одразу почнімо. Повернутися до 2 мільярдів вони викликають запитання ще й тому, що цього року... були дивні витрати в структурі МВС, там, наприклад, да? Майже 6 мільйонів гривень вже витратили на виробництво нагородних знаків там, за 10, 15, 20 років сумлінної служби, там, тисячі знаків. Вже замовили в вересні ще більше, як на мільйон гривень таких знаків. МВС замовило на подарункові знаки 1,5 мільйона гривень. Через Прозоро? Через Прозоро. Це все є на Прозоро. Тут невелике уточнення. Поки наш бюджет тріщить по швам, поки лікарі отримують копійки під час пандемії коронавірусу, МВС на кілька мільйонів гривень замовило медальки та значки. Перше, в структурах МВС працює більше 320 тисяч осіб, а по штату близько 305 тисяч осіб повинно бути. Тому ми закуповуємо нагородні відзнаки, підкреслюю, через Прозоро, відкрито, через відкриті конкурси, тому що потрібно надавати як матеріальну допомогу співробітникам будь-якої бюджетної структури, так і є питання стимулу людини, яка отримує нагороду. А вже ж поліціянтів потрібно заохочувати та нагороджувати, але якщо вони зробили щось хороше, а не просто так. Бо я заліз у ці тендери на майже 8 мільйонів гривень і з'ясувалося, що там такі от прям необхідні речі, як, наприклад, відомчі заохочувальні відзнаки Нацполіції, медалі 10 років сумлінної служби, 6 тисяч штук. Або відомчі заохочувальні відзнаки Нацполіції, медалі 15 років сумлінної служби, 1000 штук. Це, знаєте, саме те, що потрібно МВС, особливо в умовах пандемії. Придумали нагороди, з цього не нагороди, можна було нагороди, да, якісь пандемії. Відзнаки, їх придумали, якщо не помиляюся, 2000 років тому в Давньому Римі, коли почали нагороджувати легіонерів за їх послуги не тільки матеріальною винагородою, але певними там орденами. Там. Ну, якщо це вигадали давні римляни, то тоді вже що поробиш? Треба закупити іще медальок на кілька мільйонів. До речі, а ви звернули увагу, у яку топову футболку одягнений Данило Мокрик? Таку саму ви можете замовити у моєму магазині, посилання на який буде в описі до цього відео. Шкода тільки, що Мокрик не показав іще Геращенку наші фірмові стікери. І після того, як міністр Арсен Аваков прийшов, до речі, прямо з Майдану до будівлі МВС. І з того часу будівлю МВС він усе ніяк не може покинути. То ми підвищили довіру вже 10 разів по відвищенню тим, що було. Жодної країни немає, в якій є довіра до поліції, там є 100%. Навіть в країнах таких, як Швеція там, або Франція, є величезна ступінь недовіри. Так, але далеко не у всіх країнах є Арсен Аваков. І далеко не у всіх країнах міністр залишається міністром навіть після того, як він чи його син втрапив, наприклад, у корупційний скандал. У цивілізованих країнах після таких випадків, як, наприклад, зґвалтування у поліцейському відділку у Кагарлику, міністр внутрішніх справ йде у відставку. Але у нас розповідають, що та це насправді нормально, нічого страшного у цьому такого немає. Та й до чого тут міністр внутрішніх справ до внутрішніх справ? Є добрі, хороші, розумні люди. А є той поліцейський, який, наприклад, нещодавно під час суду по Шеремету взяв, штовхнув спину одного блогера, якого особисто знаю. Можемо показати це відео, поки ми розмовляємо, не перебуваючи. До речі, я зателефонував цьому блогеру, його знаю особисто, і вибачився за дії цього поліцейського. Це пан Тригубов, блогер. Я сказав, так, ми проведемо службове розслідування, притягнемо до відповідальності, тому що в даному випадку поліцейський діяв з порушенням закону. Нічого собі, Геращенко визнав, що поліціянт порушив закон. І тепер каже, що його обов'язково покарають. Цікаво, а йому у якості покарання видадуть нагородну зброю, чи підвищать по посаді, як, наприклад, колишнього очільника поліції Київської області, якого підвищили після того, як відбулось вбивство
вбивство 5-річного Кирила Тлявова у Переяславі. До слова поліціянта, який тоді штовхнув у спину протестувальника, звати Олександр Придьма. І він із київського Беркуту у себе на телеграм-каналі. Я написав про нього дуже багато цікавих деталей і рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, а також на мій канал, на якому ви прямо зараз дивитесь це відео. А ще прошу вас натиснути лайк до цього відео, тому що таким чином ви допоможете просувати україномовний контент. Коли оперативники та слідство після багатьох-багатьох версій перевірки вийшли на те, що підозрюваний є дитячий хірург, волонтер-медсестра і пан, музикант, який там користується повагою в певної частини нашої армії, то, звісно, всі були в шоці. Але ми розуміли, що ті, хто цю справу організовував, вони навмисно підбирали саме таких виконавців, на яких буде важко подумати. Це вже про справу Шеремета. І, судячи з того, що несе поліція увесь цей час, у мене насправді складається враження, що, можливо, якраз поліція і причетна до вбивства Павла Шеремета. Тому що інших якихось мотивів так тупо, відверто фабрикувати кримінальне провадження проти Антоненка, Кузьменко та Дугарь, я, чесно кажучи, не бачу. Схоже, що Аваков просто когось покриває. Представник датської правозахисної групи, людина, яка 40 років, жіночка, була прокурором в Данії. Ми сиділи, вона звернулася до нас офіційно, що хоче наше пояснення. Вона спілкувалася з адвокатами підозрюваних і з нашою позицією. Ми сиділи, я, Євген Коваль, і вона просила нас розповісти нашу позицію. Ми розповіли те, що можна розповісти. Я задав їй питання. Скажіть, будь ласка, ви 40 років були прокурором в Данії. А чи є якась професія, там, дитячий хірург, чи, може, там, волонтер, яка гарантує, що ця особа не може бути підозрювана? Відповідь була звичайна, звісно, що ні. А це тупа і примітивна маніпуляція, тому що ніхто не каже, що не можна судити Антоненка, Кузьменко та Дугар через те, що вони є хорошими людьми, а всі кажуть, тому що немає жодного доказу проти них. І саме в цьому проблема. Це тут же ж мова будь-яка не про професію. Перепрошую. Тут же ж мова про сумнівність порівняння людей, якби там алібі, які в людей і так перепрошую. Далі. Алібі жодної з підозрюваних в нас немає. Але в нас є докази, які в суді були показані. Ага, ми бачили ці так звані докази в суді. Я просто прочитаю цей висновок. Наявні зазначені підозрюваних індивідуально психологічні ознаки невербальної поведінки особи 1 та індивідуально психологічні ознаки невербальної поведінки особи 2 належать одній і тій же особі. Читайте більше. Наявні в зображеннях особи номер 1, ознаки зовнішності, зокрема ознака обличчя, не дають можливості для ідентифікації особи номер 1 та особи номер 2 як одній і тій же особи. От, наприклад, як часто ви, говорячи по телефону, кажете, непогано було б на Київ пару касет градів скинути? Це залізний доказ. Він точно доводить, що саме Юлія Кузьменко вбила Павла Шеремета. Дивіться. Але там дуже-дуже багато різних питань, які відразу, збираючись, показують про те, що ці особи що до них потрібно було пред'явити підозру, а далі суд за участю присяжних, яких у нас 3 присяжних, 2 судді, будуть приймати рішення. Це їхня поширена практика. Наліпити якесь кримінальне провадження, вибачте за вислів, із лайна та палок і спихнути його в суд, а суд нехай розбирається. Той самий дуже справедливий український суд. От у пані Кузьменка, наприклад, в телефоні з'явилася геомітка за сутки до вбивства Шеремета, що її телефон зробив фотознімок у кілометрі від місця загибелі Шеремета за сутки до цього. Чого вона там робила в 3 часа ночі? Дійсно, чому ж це Кузьменко не в день скоєння злочину перебувала не на місці скоєння злочину? Це точно підозріло. Ви припускаєте, що ці 3 людей можуть бути невинними? Я припускаю, в них є єдина можливість. Це якщо суд під тиском, який вони розвивають, визнає якісь докази тими, які не можна використовувати. Це їх надія. Навіть не можу собі уявити, як же це суд зможе визнати недопустимими або неналежними доказами ті докази, які нічого не доводять. До речі, 21 жовтня о 12:00 у Шевченківському районному суді міста Києва відбудеться чергове судове засідання по справі Павла Шеремета. І ми всі маємо туди прийти та вимагати звільнити негайно Андрія Антоненка, який сьогодні є просто в'язнем Зеленського та Авакова. А в мене, моя особиста думка,
моя особиста думка. Я вважаю, що у слідства були всі права пред'являти їм підозру. Тому що наше завдання, ви знаєте, ми зараз 10 хвилин кажемо про все, що завгодно, крім одного. Є вбивство брутальне, терористичне, так, пана Шеремета. Звичайно. Ми повинні його відкрити. Є вбивство, за яке судять невинних людей у той час, як реальні злочинці знаходяться на волі. У вас просто вже є досвід якби неправдивого звинувачення людини. Пам'ятаєте, в 2018 році ви написали пост про затримання Миколи Новікова у справі Катерини Гандзюк. Це була людина, яку підозрювали у цій справі. Ви сказали, що поліція вирахувала і затримала негідника, який облив кислотою Катерину Гандзюк. Значить, будемо вважати, що я роблю цього висновки, і я публічно, якщо ви подивилися також, я публічно вибачився перед паном Новіком. Тому що, на жаль, поліцейські Херсонської області під тиском, до речі, громадськості, вона нас дуже любить тиснути. І по справі Гандзюк тиск був величезний. Відразу сказав, все знаходить. І поліцейські вирішили когось там знайти пана Новікова, який ходив, його телефон там був десь поруч з місцем вбивства. Тобто поліціянти звинуватили невинну людину через те, що громадськість вимагала розслідувати справу. Так це ми із вами винні. Я не здивуюсь, якщо за рік Геращенко казатиме, що по справі Шеремета також намагались посадити невинних людей, тому що це ми із вами також винні. Поліцейські вирішили когось там знайти. Так ось, не коментуйте ніякі справи у цій країні і не вимагайте від поліціянтів робити свою роботу, тому що якщо ви будете вимагати у поліції робити свою роботу, то тоді поліція буде змушена вчиняти злочини. До речі, за те, що намагались притягти завідомо невинну людину до кримінальної відповідальності, по сьогоднішній день нікого абсолютно не покарано і навіть не звільнено з поліції. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Але після того, давайте ж ви додайте, будь ласка, що саме поліцейські затримали через декілька тижнів 5 осіб, які дійсно були причетні. Після того, як журналісти і громадські з'ясували, що не поліція, а журналісти громадські з'ясували, що пан Новіков... А я дякую для того, що потрібна четверта влада, щоб вона підказувала першим трьом. Поліціянтів не те, що взагалі не покарали. Більше того, один із них, Артур Меріков, після того пішов на підвищення. Жодного поліцейського, який порушує права громадян, катує їх, б'є і таке інше, ми не захищаємо і передаємо відразу під суд. Під суд мають відправитись Аваков та Геращенко, тому що саме ці люди відповідальні за стан справ всередині національної поліції. Саме завдяки їм нормальні поліціянти змушені йти з національної поліції в той час, як там залишаються дуже і дуже багато негідників, у яких усе добре, тому що їхнє начальство від самого низу аж до рівня міністра їх покриває. І поки Аваков та йому подібні не сидять, знайте, в Україні немає ніякої справедливості та ніякого верховенства права, тому що закон в даному випадку не один для всіх. Закон один для всіх.